Про побиття 70-літньої жительки Нового села ярмолинецьким правоохоронцям повідомили медики. Поліцейські взялися за справу і з'ясували – тяжкі тілесні ушкодження, а це черепно-мозкова травма, перелами ноги та ребер, гангрена і загальне переохолодження потерпілій спричинила співмешканка її сина Лариса. У скоєному, кажуть поліцейські, підозрювана зізналася. Вона наносила їй тілесні ушкодження металевим предметом, наносила тілесні ушкодження в область ніг, тулуба, рук та інших ділянок тіла. Тому вона наносила даним предметом їй удари, і внаслідок цього і утворилися тілесні ушкодження. Трагедія сталася вночі. Син Геннадій, а віднедавна і опікун старенької, почув дивний звук, а потім пішов подивитися, як там мама. Розповідає про те, що Лариса побила матір, здогадався не одразу. Я підійшов, піднімаю маму на віці, а я за ноги взяв. Дивіться, в руки щось липке в мене в руках. Дивіться, кровка, а це що це таке? Я не хотів, я спас її. Рано вже, як я нагрів води, помили її і все. Оцього. Я не бачив там нога вломлена, тільки бачив той шрам на нозі. Вона кричить, у мене в неї нога вломлена. Каже, як так, нога може бути вломлена? Вона до цього мені ніс не сказала. І все-таки Геннадій зізнався, мама жалілася на те, що невістка її б'є. Але часу на такі дрібниці син так і не знайшов. І не дивно, адже, за словами правоохоронців, обидва, і Геннадій, і Лариса, зловживали алкоголем. Згідно характеристики з довідки сільської ради, що вони вели антигромадський спосіб життя, аморальний спосіб життя, як вони зазначають. В ході спілкування із сусідами вони взагалі пояснюють, що дані люди вони агресивні були, ніде не працювали, нічого не робили. Сусіди розповідають, немічну бабусю доглядала саме її невістка Лариса. Кажуть, скаржилася, що стара ходить під себе і доводиться виконувати брудну роботу. Але у те, що Лариса систематично била бабцю, не вірять. Син і невістка жили на пенсію старенької та перебивалися випадковими заробітками. Я не бачив так, щоб невістка била. Вона ж маленька така кнопка, що там вона може там бити. А син, то він такий якийсь... Не, ну, одновременно вона кричить, рятуйте. Я й думаю, що вона лежить коло порога, на дворі коло порога, а він її взяв штахету забирає і лупить. Я кажу, чекай, що ж ти робиш? Жива людина, на що ти її б'єш? А вона заробила. Що насправді відбувалося у неблагополучній родині, наразі невідомо навіть дільничному інспектору. Богдан Лоборчук розповідає, ніхто ні на що не скаржився, у тому числі і загибла бабуся. Як таких скарг і не було від жителів села, тому знали, що бабка є, а про те, що вони її б'ють і так далі. Бабка вела лежачий спосіб життя, навіть як я заходив в будинок, бабка одіялом накрита, я в неї питаю, у вас все добре, вона головою махає. Тобто вона, щоб навіть хотіла сказати мені, то вона не сказала, тому що вона їх боялася, як ми на даний час вже знаємо. До нас не зверталися ні сусіди, ні вони самі. З власної ініціативи депутати Бурковський, Петро Володимирович і Добряков Володимир Валерійович відвідували їх у 2015 році вдома. Було прибрано, бабуся лежала нагодована, зауважень не було ніяких. Так чи інакше, але трагедія все-таки сталася. Від отриманих тяжких ушкоджень бабця за тиждень померла у лікарні. Її невістка вже оселилася в ізоляторі тимчасового тримання. Їй загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. А син Геннадій тепер планує влаштуватися кудись на роботу. Анна Михайловська, Михайло Габрус, з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.